Зібрання, ініційоване Асоціацією міст та проектом «Пульс» в Хмельницькому, виявилося досить таки велелюдним. Питання подальшої долі тергромад, їхнього об'єднання, переоб'єднання, фінансування та повноважень є мало того, що актуальним, так ще й мають бути вирішеними за 2-3 місяці. Саме таким є термін у парламентарів, які мають проголосувати за зміни в законах. Я думаю, буде дуже корисно поспілкуватися сьогодні з народним депутатом, представниками, є помічники 4 народних депутатів, говорити ті проблеми, які турбують сьогодні суспільство. Ми єдину справу робимо, і тому нам дуже важливо, щоб в суспільстві було порозуміння. Народні депутати нас чули, а ми розуміли, що нам робити, і могли цю інформацію доносити до людей. Ми вас готові чути. Будь ласка, приходьте індивідуально разом до мене. Ми з вами також всі ці моменти проговоримо і знайдемо спільне те, що нас об'єднує. Виникає дуже багато непорозумінь саме через відсутність комунікації. Особливо сьогодні приймаються активно нові законодавчі акти, і те, що говорять люди саме знизу, напевне, потрібно доносити і розглядати при розробці цих нормативних документів. Чимало страшилок про префектів і походження самої інституції розповів присутнім Василь Сидор, акцентувавши увагу на неукраїнському походженні і самого слова, і нехарактерному устрої для країни, і на безперспективності та непопулярності такої гілки виконавчої влади в Європі. Чимало стурбованостей висловив і присутній нардеп Сергій Лабазюк, паралельно наголошуючи, що ситуація не безвихідна. Просто всім треба працювати, особливо в частині добровільного об'єднання тергромад. Одне з таких недопрацювань – не всі громади вже об'єдналися. Є ще окремі сільські ради, які до сьогодні залишаються окремими сільськими радами. Хоча часу було достатньо, і я вважаю, було стимулів досить немало. Це і кошти на розвиток інфраструктури від держави, які виділялися. Але ми не повинні сьогодні судити тих, хто це не зробив. Ми повинні простимулювати і допомогти завершити цю реформу там, де потрібно. Про те, що головне – порозумітися, донести проблеми та знайти спільне вирішення наболілих для місцевого самоврядування проблем, говорили всі. Діалог виявився конструктивним, ідей та пропозицій звучало чимало, як і пересторог. Позаводились князьки, які ділять по своїм уподобанням, не по розрахунках і не для громад, а для своїх особистих інтересів. І це відкрито. Перше, що от тільки три сільських ради, які приєдналися до міста, приєднуються, ще сесія завершальна буде міської ради. А інші ніхто не приєднується. Подомовлялися між собою, що ми зробимо там і будемо жити, як жили. Коли ми говоримо про те, що місцеве самоврядування, навіщо воно, а не може центр вирішувати повсякденні проблеми місцеві. І не повинен. Це всюди віддано на місцеве самоврядування. А тут починається питання відносини місцевого самоврядування і органів державної влади. Я маю на увазі і державної виконавчої влади, і судової. Розумієте? От тут ми питаємо наших представників державної виконавчої влади, законодавчої влади, як збалансувати оці інтереси. З чим? З Європейською хартією місцевого самоврядування. Сьогодні є ряд депутатів Верховної Ради, які перед прийняттям остаточного закону по префектурі, я думаю, що вони його дуже добре вичитають і будуть голосувати саме так, як потрібно місцевому самоврядуванню. Тому що справді сьогодні загроза стоїть над місцевим самоврядуванням саме з цим законом, який би був прийнятий такий, якби він був перед тим. Слава Богу, він заблокований. Я дуже не люблю слово турборежим, тому що коли працюють в турборежимі депутати Верховної Ради, не завжди це добре. Тому що працювати в турборежимі за ніч, прочитати 4 тисячі правок, я думаю, що це нереально. Зрештою, напрацювали концептуальні засади змін до Конституції України в частині децентралізації до самого закону про місцеве самоврядування, прибравши ті норми, які можуть звужувати повноваження місцевого самоврядування.